О постаті убиті любі, о дорогі розквітлі губи. Міє, мареє, Єто, Лорі Ані. І ти, Маріє? Де ви, дівчата? Я вас питаю, та біля водограю, Що плаче й кличе голубка маревія. Душа моя в тремкій напрузі. Де ви, солдати мої друзі? Де ви бій, далі, сереналь? Печальні ваші імена. Як у церквах ходи луна, б'ють від гомоном до небес, ви в сону воду глядитесь, і погляд ваш вмирає десь. Де брак, де Макс, Жакоб, де Рен, що в нього очі, як той Рейн? де милий кремність волонтер, вже, може, їх нема тепер душа ятриця з непокою, і водограй, рида зі мною. А як вони ще живі, десь б'ються на північнім фронті. Тим Олеандри всі в крові, І сонце ранене в траві, На багрянистім горизонті.